У жилетах з відрами та мітлами. Біля Кам'янської міськради зібралися двірники, представники фірми «Екологія Д», яка останні роки прибирала вулиці міста. Ми люди маленькі. Толком не знаю, но нам должны деньги. Мы страдаем, а мы хотим работать. То, что семьи, денег нет. Резко все. Работали, раз все стало. З 2021 року міськрада не подовжила договір співпраці з підрядником. Люди збентежені, що можуть залишитися без роботи. Уважаемые наши жители, которые работают дворником, если вы хотите работать, я не знаю, может, экология Д вам предоставит работу в городе Днепропетровске, где они там выполняют заказы, я не знаю. Но если вы хотите работать дворниками, приходите работать в городские службы, мы дадим вам работу и увеличим вашу заработную плату. Керівництво екології Д та мітингувальники вимагали проведення чесного тендеру на прибирання міста. Андрій Білоусов пообіцяв, конкурс буде прозорим, однак з підприємством екологія Д міськрада не співпрацюватиме. С предприятием «Экология Д» город после тех ультиматумов и тех саботажей, которые она устраивала, работать больше не будет. Хто прагне знайти нову роботу, чекають на комунальних підприємствах міста, наголосили можновладці. Ми чекаємо вас прямо зараз. Ми готові прямо зараз прийняти ваші заявлення о трудоустройстві. Деякі двірники дослухались до порад і вже на пікеті стали записуватися на роботу. Чиновники просять не затягувати з рішенням, адже штат незабаром буде укомплектований. А керівництво екології Д просять не маніпулювати емоціями працівників і не виводити їх на мітинги. Тамара Іванова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».